славяне. Всякого в житті буває, доля нам грає, тож, мабуть, ніхто не знає, що його чекає. Несподіванкою стало в обід для сусіда, коли жінка десь пропала з кінцями, без слів. Потім він знайшов записку. Вибач мені то, що тікаю отак нишко, така моя доля. Не суди занадто строго, мене Горемику, бо покликало в дорогу кохання велике. Чоловік страждав глибоко, вдома і на людях. Проминуло десь півроку, і сталося чудо. Повернувся раз під вечір, а вона у хаті, убрала голову в плечі, очі винуваті, рота ще не встиг відкрити, аби привітати. Що, питає, будеш бити, з дому виганяти, розпікатимеш за зраду та дутимеш губи, лихо все оте позаду, знову раз, любу. Коли ні, то я сьогодні тут померти мушу, якщо ти, звичайно, згодний взяти гріх на душу. Тільки б знати тобі треба, хоч це й непомітно, я давненько вже від тебе, голубе, помітно. Тож вбивай, обох вже зразу, ти на це спроможний. І, до речі, де ти власниш? Це ж здуріти можна. Я нервую, а він ходить, не спішить додому. Хвилювання дуже шкодить нашому, малому. І що це тхне меляса? Та трусяться ноги. Чи не повернувся часом знову до старого? Я ж тебе просила стільки взяти себе в руку. Або я, або горілка. Вибирай, п'янюко. Пав нещасно. На коліна схопився за груди. Вибачай за все. Я винний і більше не буду.